Вітаю в ефірі інформаційні деталі понеділка. У сьогоднішньому випуску про таке. Нелюдський вчинок. Чоловік на очах у десятків людей ножем відрізав голову собаці. Це сталося серед білого дня біля ринку в Новому районі. Найгірше – злочинець досі на свободі. Подробиці за хвилину. Кримінальні вихідні в Ужгороді. У кафе підкинули гранату, а поліція ганялася за п'яним водієм. Більше інформації про обидва інциденти далі. Мукачівських прикордонників взяли з чорною касою. СБУ підозрює, вони сприяли у контрабанді. Жорстоке вбивство тварини в Ужгороді. Чоловік привселюдно відрізав собаці голову і носив її за собою майже годину, вештаючись закривавленим пакетом по базару в Новому районі. Поліція приїхала, склала протокол, вилучила ніж і відпустила нелюда. Зоозахисники вимагають жорстокого покарання для злочинця. Подробиці випадку, який збурив пів Ужгорода, в Олександра Туранової. Подивіться, в пакеті голова собаки. Лунало з кожної торгової точки на базарі. Очевидці не могли повірити своїм очам. Наші собаки базарні, вони гавкають на тих п'яниць, алкоголіків. Ну, на нього собака дуже гавкала. І він каже, якийсь кінжал мав такий більший, я не знаю. Якийсь кінжал, і тим кінжалом, каже, йому голову відрубав. Кинув кульок і носив цілий день по базарю кульку, бо капало з кулька. Кажуть, з кулька капала кров. Убивцю тварини місцеві знають добре. Розповідають, порядністю хлопець ніколи не відрізнявся. А під градусом ставав особливо агресивним. Не робить, не де ходить отакої, нікакої. То видно, що то неадекватна дитина. Все время бачила його вмазаним. А там хто його знає, що в тих мозгах сотворить? Жорстоке вбивство тварини відбулося на очах у людей, серед яких були і діти. Більше 40 хвилин після чоловік з головою собаки та двома великими ножами тинявся між рядами, ходив у аптеку та супермаркет. Але патрульні, приїхавши за викликом очевидців, чомусь знайшли лише одного свідка. Побачили у нього металевий предмет, схожий на ніж. Після чого ми викликали на місто слідчу оперативну групу. Написали рапорт, ми відібрали там пояснення у свідка, відвезли даного чоловіка на освідчення на стан алкогольного сп'яніння. І це підтвердилось, він був в стані алкогольного сп'яніння. Через те, що нелюда випустили, навіть після публічного вбивства та визнання своєї провини, зоозахисники та небайдужі містяни зібралися під міськвідділком з вимогою швидкого та справедливого розслідування. Питань було багато, відповідей – обмаль. Де ваш собаки? Де труп собаки? Де фотографії з місця подій? Несіть, будь ласка, матеріали і показуйте нам, які у вас є матеріали. Ми навіть зараз, можливо, підемо до прокуратури і будемо складати вже вас скарг. Діана Маковецька після таких подій у своєму районі виходити на вулицю боїться, тим паче з 9-місячною Маргаритою. Каже, у подробицях про ситуацію чула від подруги, яка бачила все на власні очі. Переконана, той, хто міг зробити таке з твариною, може вчинити так само і з людиною. І якщо після скоєного чоловік може безкарно гуляти містом, Ужгород перестає бути безпечним. Страшно дуже, оскільки не знаю, як далі, чи виходити, чи не виходити, чи буде він далі там ходити, чи його затримують, чи не затримують. Слідство ведеться, нічого не зрозуміло, людину неадекватну, чи він був під наркотичним впливом, чи він був під алкогольним сп'янінням, не зрозуміло як. І тепер нам ці дні сидіти вдома. Наразі поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України. Знущання над тваринами з застосуванням жорстоких методів. Карається порушення штрафом у розмірі 850 гривень або арештом на строк до 6 місяців. Має бути покарання і має бути внесені, мабуть, зміни щодо законодавства, тому що, вибачте, за таке штраф я не рахую це нормальним. Людина така пересувається містом. Мені особисто страшно ходити, коли потемніє в районах. Та статусу підозрюваного чоловіку досі не дали. Юристи переконані, це суттєво сповільнює роботу. Як і те, що тіло тварини не зберегли, а зброя досі на експертизі. Дані мачети були вилучені, вони вже наразі знаходяться на експертизі, тому ми очікуємо висновку експерта. Після висновку експерта, якщо він підтвердить, що ці мачети дійсно є холодною зброєю, ми одразу ж розпочинаємо кримінальне провадження за частиною 2 статті 263.
3 Кримінального кодексу України, а це вже є тяжкий злочин. НДКЦ, яке проводить експертизи по холодній зброї, знаходиться в Закарпатській області і дати висновок, чи це холодна зброя, чи це не холодна зброя, можна доволі в швидкому порядку. І на мій розсуд, правоохоронний орган просто бездіє. Громадськості не було дано відповіді щодо збереження трупа загиблої тварини, да? Що, в принципі, є речовим доказом по справі. Психологи запевняють, у випадках такої жорстокості людей потрібно терміново оглядати і тимчасово ізолювати. Ми однозначно можемо говорити про те, що ця людина потребує подальшої діагностики і, якщо так вирішать спеціалісти відповідних служб, також лікування. Коли в людини така неконтрольована агресія, то це однозначно є неприйнятним для гуманного, нормального суспільства. Однозначно в афективних станах і в станах неконтрольованої, несвідомих станах людина може як зробити шкоду власне собі, так і іншій людині, тварині або, наприклад, якомусь майну, якимось речам. Зоозахисники скаржитимуться на бездіяльність поліції в прокуратуру, а місцевим жителям, поки неврівноважений злочинець на волі, краще пильнувати й бути особливо уважними. В обласному центрі невідомий зловмисник підірвав кафе. Інцидент трапився у суботу близько 5 ранку на вулиці Митній. За версією правоохоронців, всередину приміщення кафе-бару кинули гранату F1. Вибухом пошкоджено зовнішню вітрину, меблі та підлогу приміщення. Постраждалих, на щастя, нема. Мешканці сусідніх будинків кажуть, вибух чули, але він був не надто гучним, тому значення не надали. Наразі з'ясовуються причини скоєного та встановлюється особа зловмисника. Сильний, досить сильний звук, ну, можливо, як взрив, але точно не скажу, і посипалось скло. З'ясувалося, що невідомі зловмисники кинули в кафе вибуховий предмет. Це, ймовірно, граната F1. На щастя, на цей момент в кафе нікого не було, людських жертв немає. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 296, частина 4 Кримінального кодексу України «Хуліганство із застосуванням зброї». У ніч з 27 на 28 лютого близько 2:30 в Ужгороді відбулася справжня голівудська погоня. П'яний водій на дорогому позашляховику не зупинився на вимогу поліцейських. Він намагався відірватися від патруля, заїхавши у двори поблизу п'яного базару. А коли правоохоронці перегородили виїзд дворів службовим автомобілем, горе-шумахер протаранив поліцейську Тойоту і кинувся навтюки, але був затриманий. На порушника склали одразу 5 протоколів. Зокрема, за статтями керування авто у стані алкогольного сп'яніння, створення ДТП, злісна непокора працівникам поліції. Драгер показав аж 2,2 проміле. Водієм виявився ужгородський автомеханік, який без відома власника взяв покататися позашляховик, який був у нього на ремонті. На тлі таких кримінальних вихідних в Ужгороді для традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавились у містян. Чи турбує їх сплеск злочинності у звично тихому обласному центрі? І чи відчувають вони себе в безпеці? Що почули далі? Страшно, дійсно, що лишаєш велосипед, не хочеш лишати. І от коляску не лишаємо так на вулиці. Ну, дійсно, ну, не хочеться, щоб вкрали просто. На дорогах то мало страшно, звісно, бо наші водії не дуже себе професіонально поводять. У нас приватний будинок, звичайно, дуже переживаю. Закриваємо жалюзі. Пов'язано це, напевно, і з безробіттям зростаючим. Молоді нема де приткнутися. Я працюю на ринку краснодонців. Дуже збільшилися крадіжки. Я не знаю, де наша поліція. Буквально в нас украли в суботу кошельок. Люди ходять по базарі, ну, щось таке, не звертають увагу, бо привикли, що в Ужгороді завжди було спокійно. Зараз дуже багато побільшало всього. Небезпечно ходити. Ну, може бути, вулиці не мішало би більше освіщати. Вот. Это да, потому что ДТП действительно вижу, что много ДТП у нас на улицах. Yeah.
СБУ затримала працівників Мукачівського прикордонного загону. Правоохоронці зловили старшого зміни прикордонного наряду з чорною касою у понад 27 тисяч гривень. Підозрюють, за гроші охоронці кордону сприяли у контрабанді і дозволяли зловмисникам систематично і безконтрольно переправляти через державний кордон товари, зокрема і цигарки. Цього ж дня був затриманий безпосередній начальник старшого зміни за підозрою у сприянні незаконному переміщенню сигарет через кордон. Розпочати досудове розслідування за статтею 364 Кримінального кодексу України зловживання владою або службовим становищем. Наразі тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. На трасі Київ-Чоп під Мукачевом згорів автомобіль. Пожежа сталася на ділянці дороги в районі села Кольчино близько 8-ї вечора. Водій їхав зі сторони Сваляви у бік населеного пункту Берегово. Під час руху машина несподівано зайнялася. Чоловік пробував погасити полум'я самотужки вогнегасником, але не зумів. На місце виїхали два пожежні автомобілі, але врятувати легковика не змогли. Авто згоріло вщент. Залишайтесь на 21-му. Інформаційні деталі дня тривають. Далі про таке. Історична перемога. Карпати вперше у півфіналі Європейського кубку виклику. У домашній грі наші дівчата впевнено перемогли суперниць з Македонії. Найцікавіші моменти протистояння далі. Млинці і не тільки. В Боздоському парку зиму проводжали традиційним фестивалем «Ужгородська палачинта». Весна за графіком. У перший тиждень березня синоптики обіцяють нам справжнє тепло і опади. Колективи мукачевських ПТУ перекрили трасу Київ-Чоп. У такий спосіб вимагали виплати заборгованих зарплат та стипендій. На годину учасники акції протесту заблокували міжнародну трасу Київ-Чоп в районі обох АЗС – у бік Ужгорода та у бік Сваляви, а також в'їзд до міста через вулицю Данила Галицького. У всіх трьох місцях люди ходили юрбою по пішохідних переходах. Якщо їхні вимоги не виконають, обіцяють відновити протест. Нагадаємо, урядовці не передбачили у бюджеті 2016-го грошей на утримання ПТУ в містах обласного значення. В Закарпатті таких закладів 8, три з них – в Мукачеві. Якщо інші міста кошти з місцевих бюджетів для профтехучилищ виділили, то Мукачевська міська рада досі не дала ані копійки. Уперше в історії ужгородський гандбольний клуб «Карпати» пробився до півфіналу Єврокубку. Після виїзної поразки у протистоянні з македонським «Вардара Юніор» ужгородки переконливо перемогли суперників удома. Фінальний свисток пролунав за рахунку 28-17 на користь закарпаток. Найбільш видовищні моменти гри та коментарі учасників у сюжеті Анатолія Костюха. Карпати у півфіналі. Ужгородський гандбольний клуб уперше у своїй історії виборов путівку до півфіналу Європейського кубку виклику. Результат приголомшливий, особливо зважаючи на те, що у першому матчі чвертьфіналу проти македонського клубу «Вардар Юніор» наші дівчата поступили з рахунком 22-19. Ми зробили висновки, розібрали. В принципі, я думаю, що поразка в тій грі – це відсутність міжнародного досвіду. Добавилась Іван Камігович, плюс рідні стіни, різні вболівальники. Я думаю, тому і позитивний результат. У домашній грі відповіді у залі Карпати-арени ужгородки не залишили простору для ефективних дій своїм суперницям. Карпатівки з перших хвилин захопили ініціативу і ані на хвилину не поступались, контролюючи ситуацію на полі до дрібниць. Результат відповідний. Ми сьогодні були одним колективом, однією командою. Ми настроїлись, ми розібрали свої помилки, повністю сконцентровані були тільки на перемозі. Один за одного боролися, м'ячик підбирали, дівчатки боролися за щит, я їм допомагала. Тобто сьогодні була команда. Сама ж Ірина в цьому матчі продемонструвала чудову гру. Капітан Карпат з 29 кітків по воротах відбила 14. Загалом лідери вітчизняної гандбольної першості у цьому матчі показали відмінну гру як в захисті, так і в нападі. Звичайно, обидві команди хотіли перемогти, але
якщо так відмітити, хто найбільше забив, то Дарина Козм до пошкодження вже на своєму рахунку мала 7 забитих м'ячів. Іван Камегович 6. 5 Марина Лєбідєва. Оце наші швидкі гравці, які просто розривали захист македонок. Остаточний результат зустрічі – 28-17, а за сумою обох матчів – 47-39 на користь Карпат. Як зазначає президент Ужгородського клубу Олександр Ледида, це історична перемога не тільки для команди, але й для Закарпаття та України в цілому. Сьогодні важко назвати якийсь ігровий вид спорту, де б команда досягла півфіналу Кубка Європи. Тому сьогодні перемога закарпатців, не тільки клубу нашого, а в цілому Закарпаття, вона доказала, що вона є спортивним краєм і може представляти Україну сьогодні достойно в Європі. А от дізнатись, як оцінює гру підопічних тренер македонського «Вардар Юніор» Сіма Сімовський, нам не вдалось. Схоже, далися в знаки емоційна перенапруга та явно неочікуваний для гостей результат. Тренер команди суперника не забажав поспілкуватися з пресою після гри. Він відразу покинув майданчик, як тільки його команда програла. Перший матч півфіналу Кубку Виклику ужгородські Карпати зіграють на початку квітня в турецькому місті Кастамону проти місцевої команди. Тож розслаблятися після довгоочікуваної перемоги дівчата не будуть. Попереду у чемпіонок місяць інтенсивної підготовки. У реабілітаційному центрі для бурих ведмедів поповнення клишоногий Балу. Його привезли машиною з Запорізької області. Семирічного ведмедя нелегально тримали в одній з туристичних баз у курортному селищі Кирилівка на узбережжі Азовського моря. Він не доїдав і не мав відповідного догляду. Рішенням суду бурого вилучили у власника і відправили в нацпарк Сеневир на Міжгірщину. Тут на Балу чекає ретельний огляд лікарів, карантин, а потім відновлення і реабілітація у природних умовах. Млинці, розваги та хороший настрій. В обласному центрі пройшов гастрономічний фестиваль «Ужгородська палачинка-2016». Свято вирішили провести в останні вихідні лютого, аби у теплому настрої зустріти весну. Адже млинці – це символ сонця. З чим їх подавали та як відпочивали, розкаже Ірина Крупко. Підкорити 10-метровий стовп, аби дістати старий чобіт. Охочих на такий нестандартний альпінізм хоч відбавляй. Цей конкурс – родзинка Ужгородської палачинки. Так проводжали зиму наші предки, так зараз зустрічають весну в Ужгороді. Дмитро Білов, який щойно дістав свій приз, каже, на стовпа поліз, аби довести другу, що зможе. Просто цікаво. Цікаво було долізти до кінця. Звісно, треба було спробувати просто. Ви тренуєтеся? Да. А як саме? Зарядку. Комп'ютер, клавіші, пальці. Найголовніше на фестивалі – гастрономічна складова. Із десятків видів млинців найсмачнішу страву обирало кваліфіковане журі. Відомий закарпатський повар Анатолій Цуперяк страви на ужгородській палачинці оцінює не вперше і добре знає секрети закарпатських господинь. Ну, блінчики вкусні, я пробував, я позволив собі сьогодні блінчики, так як я на дієті, я не їм мучне, але є такі винятки, що я беру їм. Бо, як казав, у нас на проєкті казали, щоб баланс спецій, баланс вкусу присутствував. Я думаю, що треба, щоб люди з душою готовили. А не знаєте, просто залила водою там і все, пішло, поїхало. Дводенний фестиваль, куди завітали тисячі ужгородців, проходить уже в сьоме. За цей час він не тільки виріс, а й змінився. То все починалося достатньо банально. Ми вирішили зробити якесь свято просто для людей, які люблять і полюбляють на масляно їсти палачинки наші закарпатські, ужгородські. Спочатку це було прив'язано якось до масляниці, а потім ми зробили, все ж таки вирішили, ми не можемо робити все, підв'язувати під певний час. Ми вирішили просто зробити веселе зимове свято. Серед учасників не тільки досвідчені кухарі, а й просто охоче спробувати свої сили у кулінарній справі. Привід познайомитися з багатьма людьми, подивитися, як це працює зсередини, як цим займатися, цей бізнес в якійсь мірі додатковий дохід. І потім вирішили, там одні друзі допомогли, там хто чим міг, і хто що з дому зміг, приніс, і так ми тут організувалися. Так, це наш перший досвід, ми продаємо бліни, вино. Частували на фестивалі традиційним зимовим глінтвейном із закарпатського вина. А до млинців пропонували відвідувачам більше 20 видів начинок, серед яких чи не найпопулярніший традиційний закарпатський леквар.
За найкращий млинець вручили приз – золоту палачинтовку, себто сковорідку. А наприкінці фестивалю провели зиму, спаливши мару, яка за народними повір'ями здавна вважається уособленням холоду. А весна нас зустріне помірним теплом та дощовою погодою. Температура повітря в перших числах березня коливатиметься в межах 10-12 градусів тепла. Після 8 березня та до 11-12 числа опадів майже не прогнозують. Ну а далі нас чекають погодні гойдалки. Всередині місяця знову відчутно похолодає, аж до нічних заморозків. І будуть рясні опади. Зараз, після проходження фронту, буде небольшое пониження температури. Тобто завтра на равнине максимум порядка 10 градусов тепла, послезавтра 6-8 тепла, максимальные температуры, ночные в пределах 1-3-24 тепла. Фактически первая половина березня теплая и влажная. Нехай весна міцно закріпиться у ваших серцях і попри погоду ніколи не здає позицій. Бережіть одне одного і побачимось на 21-му.